Близько сотні в день. З такою швидкістю нардепи розглядають поправки до мовного законопроекту. І в такому режимі під куполом доведеться провести щонайменше тиждень. Тож більшість нардепів монотонні засідання вирішили взагалі проігнорувати та обмежитися електронною реєстрацією. Подробиці далі. Насправді їх декілька десятків, натомість віртуально майже всім. Зареєстровано 344 народних депутати. Серед порожніх крісел спікер по черзі з віцеспікерами оголошують поправку за поправкою до законопроекту про мову. 70 народних депутатів максимум зараз присутніх в залі. На цю хвилину розглядається 150, там якась поправка, перша здається. Тому очевидно, що за цих два тижні з таким темпом закон не буде винесений на голосування. І, так би мовити, не дійде часу до його розгляду. Є ряд правок, які відповідно до яких ідуть дискусії. Я не думаю, що вони є фундаментально ключові. Загалом до закону понад 2000 зауважень сьогодні зупинилися на 271-й поправці. Для звичайної людини нічого не зміниться. Вона буде в побуті, в житті користуватися тією мовою, яка є мовою її спілкування. Але коли буде йти справа про роботу державних органів влади, коли буде йти справа про відповідальність у тому числі в судовій системі, тоді цей закон буде вступати в дію. Цей закон він розділяє далі суспільство. Люди вважають, що їх насильно заставляють говорити на другому язикі. І сьогодні стремлення розглянути цей закон, от відвлечь увагу обществом цим законом, преслідують дві речі. Перше – це перед виборами попіаритися. А второе – отвлечь внимание от коррупционных скандалов, которые повлекли в шок всю страну. Потому что нельзя во время войны, вот эта пацанва, когда зарабатывают на солдатах, это вообще высшая степень цинизма, и за это они должны отвечать. Я имею в виду тех, кто кришував окруження Порошенка, всі ті люди, які кришували ці преступні схеми. Разом із тим, після ранкового засідання у Верховній Раді позачергове зібрання тимчасової слідчої комісії у Раді, що й чекають головних силовиків та керівництво «Укроборонпрому» через можливі оборудки, в якому, власне, і збирається ТСК. Запобігання – це знищення корупційних ризиків, функціонування тих чи інших суб'єктів, інститутів, галузі тощо. І в даному випадку комісія, напевно, буде виходити на якесь рішення, можливо, у вигляді законопроекту по реформуванню концерну «Укроборонпром». Ми маємо розформувати концерн «Укроборонпром», передати управління державними оборонними підприємствами центральному органу виконавчої влади в системі Кабінету міністрів. Оскільки в нас немає законодавчого підґрунтя для роботи тимчасових слідчих комісій, то ми потім після їх роботи маємо такі факти, коли генеральний прокурор з трибуни говорить, а мені ваші слідчі комісії, наприклад, там не указ. Це перше. Друге, що я бачу з практики роботи, наприклад, тимчасових слідчих комісій по громадським активістам, то вони розворушують це кубло, і правоохоронці, які зливали справи і не вчиняли жодних слідчих дій, вже під тиском депутатів починають щось хоча б робити. О 15-й керівники НАБУ та САП уже були під куполом. Засідання ТСК проходило значно жвавіше, ніж засідання у сесійній залі. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Іван Єрмаков, Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер».